Субнатор резолютивна частина. 1 квітня 2023 року, місто Київ. Застосувати щодо підозру на Лебедя Петра Дмитровича 19 квітня 1961 року народження запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Цілодобово не залишати місце мешкання за адресою Київська область, Бориспільський район. Експертизу, яка на сьогоднішній день є. Ну, скільки всім зрозуміло і ясно про те. Звісно, печально, що прокурори так поступили. Я їх віддаю волю Божу, хай Господь їми розбереться сам. Без питань. Викликайте лікаря і хай... А здесь до 3 років всього лише. І то треба ще доказувати. Ви вже заходите дуже далеко. Конечно, я відповідаю тільки за то, що там упали. І цьому кінець прийде. Тільки треба буде мені ще свої речі забрати, кровать хоча б, рубашки, таблетки у мене дуже багато. Встаньте, попробуйте новий. Так нормально. Добре, я дуже вдячний за те, що... Можете трохи щось сюди підложити. От так поступають в нашій країні з неугодними людьми. Ну що ж, помоги Господь. Благословляв всіх президентів на вибори, молився, а сьогодні удостоїли мені таку велику честь. Я дуже-дуже всім благодарен. Плакати не стану, вже виплакав. Ну, молюсь Богу, що Господь послав їм розум. Ну, а якщо умру, то дайте таке слово, що закінчився хрестний путь, і чоловік, як Яня Златоусті, прийшов до той останньої точки, куди можна прийти. Спасибо вам. Храни вас Господь, повірте, я вас дійсно люблю. Повірте, я вам дуже, дорогі журналісти, благодарен за все. Простите. Хочу, щоб поки прокурори вийдуть, поки ми їх запишемо. Богородице, Деворожденная.